Наше завдання було під ваші запити пріоритетних потреб. Ви сформували завдання, очевидно, це завдання важливо було забезпечити. Як кількість людей збільшується, звичайно, і кількість необхідного роботи, яку потрібно робити, також збільшується. А ці машини, вони, власне, стануть на замість тих, які поїхали на фронт. І це дуже необхідна сьогодні і надважлива допомога, тому дуже вам дякую. Дякуємо. Сьогодні, коли разом з урядом Тайваню ми передаємо допомогу для мешканців, це теж питання довіри до місцевого самоврядування і тих людей, які представляють інтереси. У найскладніші часи повномасштабного вторгнення мер Олександр Сенкевич був тут, і це дуже важливо, що зараз, сьогодні, зокрема, із цими автівками буде можливість допомогти вирішувати ті проблеми, які є. Ми надалі будемо дослухатися до пріоритетних потреб Миколаєва і робити все, щоб місцеве самоврядування в Україні було запорукою демократичної стійкості, і докладати зусиль, щоб більше міжнародних партнерів допомагали тут. І в той же час ми знаємо, що місто допомагає ЗСУ, а ми можемо допомогти місту. Отримавши цей запит, швидко зайнялися процесом закупівель, який доволі непростий, особливо коли привозити допомогу з-за кордону і оформляти. Ще один запит був це на труби, адже, думаю, теж, як знають всі місцеві, певний період часу тут йшла вода з лиманів, вона суттєво пошкодила систему водопостачання в місті, і теж іншим донорам швидко закуповувати складно, тому ми теж зосередили увагу на цьому. В тісній координації з міськрадою, з профільним заступником паном Сергієм Корнівим, узгодили, закупили, поставили, і зараз готуємо нові запити, щоб ще допомогти місту справитися з викликами. Всі автомобілі, які ми отримуємо, ми не тримаємо в гаражі до кращих часів, а вже одразу вони їдуть на вулиці міста працювати на місцях. Звичайно, вони прийшли на зміну тим автомобілям, які поїхали на фронт. Ми також підтримуємо нашу армію, і, звичайно, потреба в них ще є і велика. Але ми продовжуємо наше співробітництво і дякуємо нашим партнерам, уряду Тайваня, ГЕОАНС. Я хочу подякувати особисто Ані Гопко за цю допомогу, яку вони роблять для Миколаєва. Ну а Миколаїв тримає південь.